ізраїльське керівництво знаходиться під тиском, зокрема під тиском своїх же партнерів зі Сполучених Штатів. І попри ось ці всі заяви Бен'яміна Нетаньяху, досить такі радикальні заяви, часом, здавалося б, сміливі і так далі, все ж таки залежить Ізраїль від своїх партнерів і від тієї допомоги, яку можуть надати Сполучені Штати для того, аби завершити це протистояння із Хамасом. І от є інформація від видання Білд, говорять про те, що нібито світ подарував перемогу Хамас, натиснувши на Ізраїль. І ось цей тиск на Ізраїль, як сказав пан Давид, що все ж таки, попри цей тиск, Ізраїлю потрібно продовжувати свою боротьбу, тому що інакше тоді буде розуміння у всіх ворогів Ізраїлю, що таким чином можна чинити, можна брати ізраїльських заручників і так далі. Доля також ізраїльських заручників, вона нині невідома, тому що те, що заявляла влада Ізраїлю, що основна ціль – це, звісно, що звільнити заручників, звільнити людей, які потрапили в полон до Хамасу. Але бачимо, що досі, за попередніми оцінками, 130 людей знаходяться в полоні, ізраїльтян знаходяться в полоні Хамасу. Їхня доля також невідома, тому що нині є інформація про те, що в живих залишилося там близько 40 заручників. Тим не менше, ми знаємо також, що Сполучені Штати нещодавно передали Ізраїлю боєприпаси і зброю, зокрема винищувачі F-35. Це винищувачі нового покоління, і це така досить серйозна допомога для Цахалу. Розуміємо, що є засоби в Ізраїлю для того, аби продовжувати свою боротьбу, проте незайвим тут також буде сказати, що Ізраїль, як і ми, чекаємо на ось цю допомогу від Сполучених Штатів, надзвичайно важливу допомогу, яку, я нагадаю, що мають розглядати цей пакет підтримки вже 9-10 квітня, от сьогодні вночі, або ж в ніч на завтра. За київським часом, я маю на увазі, Конгрес вийде з великодніх свят, і мають все ж таки розглянути зараз ці пакети підтримки. Різне абсолютно говорять, що досі Джонсон не готовий до винесення цього пакету підтримки, що він шукає зараз варіанти, альтернативні варіанти. Говорять про те, що можуть бути абсолютно несподівані варіанти ось цього конкретно пакету підтримки, що його можуть, як ми вже раніше говорили, що можуть надавати в борг допомогу для України. Ще якісь варіанти зараз шукає Джонсон, але він насправді турбується про себе, турбується про те, аби зберегти свою посаду, тому що я нагадаю, що його ж таки однопартійка, конгресмен-республіканець Марджорі Тейлор Грін, вона подала резолюцію про висловлення вотуму недовіри от саме Джонсону. І цей вотум недовіри його мають проголосувати перед тим, взагалі, як перейти до розгляду будь-якого питання в Конгресі, зокрема в Палаті представників. І розуміємо, що цей вотум недовіри, він може стати такою також серйозною перепоною для того, аби винесли ось цей пакет підтримки на голосування.